У Дніпрі рятують керівницю пошукового кінологічного загону «Антарес». Лариса Борисенко з колегою підірвалась на розтяжці на Харківщині. Там вони шукали загиблих українських воїнів. Напарника Лариси, 19-річного В'ячеслава Майбороду, посікло осколками. Також в нього поранення рук та ніг. Кінологиню-пошуковицю ледь живою доправили до лікарні Дніпра. Їй вже перелили більш як 3 літри крові та витягли з десяток уламків. Ми йшли по лісу, в котрому майже його вже перейшли, а вдовж та поперек весь. Тому так достатньо, хоча соблюдалися правила безпеки, але, мабуть, я щось не те зробила, не туди наступила. Бо я почула звук сигналки і фактично одночасно з роботи працювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче. Це останнє, що пам'ятає рятувальниця зі своєї пошукової місії на Харківщині. Згадую, перед тим, як втратити свідомість, чула, водій Чимдуж поспішає доправити її до лікарні у Барвінково. Там жінці надали невідкладну допомогу. Перше, що побачила Лариса після коми, були яскраві лампи медзакладу Дніпра, куди її доправили на подальше лікування. Руки, ноги, нічого не рухалось. Все так було похмуро, що вже думали, що не встигли. Встигли. І сьогодні ночі Лариса ще раз довела, що вона сама зробила саму мужню жінку. На Харківщині пані Лариса була зі своєю командою. Там шукали безвісти зниклого бійця. Рідні втратили з ним зв'язок ще у квітні минулого року. Його знайшли. Тіло полеглого героя встигли передати матері. Та місія з пошуку загиблих мала б тривати ще зо 3 тижні. Саме кінологи «Антарес» разом із чотирилапими шукачами з 2017 року знаходять живих людей під завалами. Та їздять на деокуповані території в пошуках зниклих безвісти. Вони ж одні з перших, хто долучився до пошуку людей під завалами. Валами на житломасиві «Перемога», куди прилетіла ворожа ракета. Коли на Харківщині сталася біда з дружиною, Віталій був вдома. Мені написали сповіщення, що зірвався якийсь вибуховий пристрій і отримані незначні пошкодження, там посічені ноги, ну і все. Тобто мене заспокоїли, сказали, що все добре. Але потім виявилося, що там все не так все. Їхати в ніч я вже не міг, тому що в мене комендантська година і так далі. Тобто я на силу дочекався ранку, і в 5 ранку я поїхав туди. Перше, про що запитала пані Лариса, прийшовши до тями, як там собака. Беша – бельгійська вівчарка, яка з господаркою була на пошуковій місії і дивом вціліла. А ще радіє чоловік, дружина не втрачає надії та впевнена, що скоро стане на ноги. Сказала, що ми витягаємося. Таке диво, що вчора не вірили й медики. Кажуть, жінку доставили майже без ознак життя. Рівень гемоглобіну 17 і сильна внутрішня кровотеча. Пульс майже не вислуховувався, тиск 50/30. І в такому стані лікарі змогли надати допомогу і доправляти до нашої лікарні. І буквально вже через день-два ми переведемо в травматологічне відділення. Є трошки проблеми з відламками, які зостались в ногах, в плечі, розбита надбровна дуга, але саме страшне вже позаду. Наразі на Ларису чекає довге лікування у медзакладі та реабілітація. Однак єдине, про що мріє жінка – знову стати до роботи та не підвести свою команду. Треба працювати далі, бо якщо ми можемо повертати цих людей, наших загиблих героїв, це лише маленька частка того, що ми можемо зробити для їхніх сімей і для них. Людям дуже важливо плакати свою родину і оплакати свого рідного. І я вважаю, це крайні 10 років сенсом свого життя. Боротися за здоров'я ще дуже довго, а медпрепарати та процедури дорогі. Тому близькі та рідні постраждалої прохають про допомогу. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».